Міжнародний день спорту відзначається у світі щорічно 6 квітня. Змагання, гра, розвага, активний відпочинок, численні інтелектуальні вправи, досягнення кращих результатів, тренування фізичних та інших навичок. Ось лише невеликий перелік тих видів діяльності, які включає в себе це широке поняття. Серед людей є такі, для яких спорт – невід'ємна частина життя. Займаюся я з 2012 року, тобто вже 9 років, 10 років майже. Займаюся, ну, різним спортом, в основному воркаутом на спортивних якихось вуличних площадках і так далі. Ну, спорт дає в першу чергу здоров'я, впевненість в собі, розвиває дисципліну, і це все потім проєктується на все життя і все, що ми в ньому робимо. Олександр Турі активно популяризує спорт, має власний YouTube-канал, на якому вже майже 200 тисяч підписників. Отримав також від відеохостингу «Срібну кнопку», яка є частиною нагород YouTube, і видається авторам, у кого понад 100 тисяч підписників. YouTube-канал я створив, тому що зараз суспільство і особливо молодь в ізобілії, в достатку цієї інформації, яка досить не корисна, потребує якусь людину у своєму окруженні, в своєму оточенні, яка може показати приклад правильний, якось позитивно впливати на них. Зараз в час карантину це, напевно, максимально корисні тренування вдома для людей, які, в принципі, ну, не хочуть там розкачатись, стати великими, як Арнольд Шварценеггер, а просто підтримувати себе в хорошій формі. Ну, зараз, взагалі, саме стріт-воркаут максимально стає популярним. Це, напевно, так розв'язано із карантином. Ну, особисто я якось не помітив різниці, що більше там на вулицях, в спортзалі займаються воркаутом, тому що він, напевно, максимально популярний в інтернеті, це впливає на них самих, на людей, і вони це бачать і тренуються. Олександр через свої відео намагається донести до підписників, чому варто займатися спортом, про переваги та користь, і доводить, що найважче в цій справі – початок. Для початку найголовніше почати, це найважче, щоб встати просто з дивану, піти на спортивний на турнік, наприклад, і почати просто підтягуватись. Для початку це важко просто морально, тому що, напевно, в багатьох є таке оточення, яке тягне їх назад. Хтось почне займатися, там, чувак, ти ходиш на турнічки, підтягуєшся. Ну і просто це треба перебороти, ось цей момент пережити, і потім це війде в звичку, і набагато легше це все буде. Стріт-воркаут, футбол, плавання, теніс, бодібілдинг. Кожен обирає те, що йому до душі. Ігор Товт обрав культуризм. Каже, для нього це своєрідна система вдосконалення власного тіла. Взагалі в тренажерний зал я ходжу орієнтовно років 13, займаюся на даний момент бодібілдингом. В принципі, серйозно цим почав займатися орієнтовно вже 4 роки. Чесно кажучи, 4 роки назад, якби мені хтось сказав, що я буду спортсменом, я б людині, напевно, не повірив. Зараз Ігор активно бере участь у змаганнях з бодібілдингу. Каже, аби виступити на них, треба неабияк готуватися та налаштовуватися, як фізично, так і морально. Адже крім навантажень, є ще купа факторів, які впливають на почуття впевненості на сцені і, відповідно, на результат. Нещодавно, це буквально було тиждень назад, я був в Черкасах, через пару днів, це вже відповідно в суботу, я буду в Києві, далі Кременчук і, можливо, подивлячись, в залежності від результату, поїду в Харків на чемпіонат України з бодібілдинг. Чесно кажучи, були періоди, коли доводилось тренуватися тільки вдома, використовуючи, можливо, десь турніки, ось як, наприклад, цей тренувальний майданчик. Ну і, в принципі, якимись окольними шляхами певні спортзали, ну, вдається відвідувати. Чималу роль у занятті спортом відіграє мотивація, адже є чи не найважливішим моментом для успішного досягнення цілей. Мотивація та спорт – це два слова, які тісно пов'язані одне з одним. Чесно зізнаюся, особисто я займаюся цим видом спорту для того, щоб постійно тримати себе в формі, тому що без цієї мотивації, ну, я б ніколи регулярно не ходив, не контролював би харчування, тому, ну, всім, хто хотів би зайнятися, я хочу, ну, порекомендувати поставити перед собою якусь мету. Не величезну, тобто на довгий період, там, рік-два, поставити собі буквально на місяць, на два, максимум на 3 місяці ціль і йти до неї. І, в принципі, це має бути якась досить серйозна ціль, і я думаю, в них все вийде. Варто не забувати про те, що який спорт ви б не обрали, потрібно вміти приділяти особливу увагу харчуванню. Я би сказав, що спортзал – це десь, як кажуть, відсотків 40-30 від успіху, 80-60% – це харчування. А харчування треба дивитися обов'язково
я б сказав би так, складати під себе. Тому що це, ну, такий аспект, який має індивідуальний характер. Ти маєш обов'язково дивитися, які тобі продукти підходять, які не підходять. Тобто, в принципі, можна сидіти на дієті і бути не голодним. Ну, єдине, що доведеться там відмовитись від вкусняшок, роблячи, ну, я не знаю, якось, можливо, раз в тиждень собі невеличкий читміл. І наостанок, регулярне, навіть і недовго тривале заняття спортом позитивно впливає на наше самопочуття, здоров'я та настрій. Не варто відкладати початок спортивного життя з чергового понеділка або після свят. Пам'ятайте, завдяки спорту ви станете набагато сильнішими і витривалішими.